Каролінці сьогодні місяць, а дівчинка на лікарняному ліжку. Мама крихітки розповідає, до медиків зверталася тричі, однак ніяких показників кашлюку не виявили. Ось коли дівчинка почала задихатися, жінка просто наполягла на госпіталізації. Ми зразу ж звернулися, приїхали сюди, нас прослухали, подивилися і також нічого не почули, ніби нічого. Ще приїхали додому, здали аналіз. Аналіз показав, що є лейкоцитоз, лімфоцитоз, тобто аналізи вказують, що може бути кашлюк. Ввечері я вже ледве ніч пережила, тому що вона дуже сильно почала кашляти, задихатися, вона мені посиніла. Здали скрібок на аналіз на виявлення кашлюка палички, нам прийшов позитивний результат, на жаль. У Львівській обласній інфекційній лікарні більше десятки хворих на кашлюк. Лікарі кажуть, що розпізнати захворювання важко, адже вірус починається як звичайна застуда. Лише згодом настає сильний спазматичний кашель. Навіть на ранньому етапі можна діагностувати, після тижня часу можна діагностувати кашлюк методом ПЛР зі шкріб з носоглотки на частинки бордетели перtusів збудника. Передається кашлюк повітряно-краплинним шляхом, тобто при кашлі часточками слизу на другу людину. Найбільше хвороба вражає дітей до 6 років. Для немовлят є критичною, бо може призвести до зупинки дихання, різноманітних ускладнень та навіть смерті. Єдиний надійний засіб профілактики вірусу, кажуть лікарі, – щеплення. Слід зауважити, що така вакцинація захищає не лише від кашлюка, а й від дифтерії та правцю. Це захворювання досить небезпечне. Небезпечне особливо для маленьких дітей і, як правило, хворіють малі діти. От з тих 166 випадків, які ми маємо на сьогоднішній день по Львівщині, але я беру тільки 7 місяців перших, ще поки що за серпень місяць, я не можу сказати, тільки 6 були дорослі, всі інші були діти. В першу чергу, безумовно, єдиний надійний засіб – це є щеплення. І треба обов'язково з розумінням віднестися, що це зовсім не проблематично. Нагадаємо, що кілька днів тому кашлюк забрав життя 2-місячного немовляти. У сім'ї, де сталася трагедія, є ще 2 дітей, які вже перехворіли недугою, розповідають медики. Жоден з малюків не був вакцинований. Оксана Тишко, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.